Сусідські війни розгорілися на 12-му кварталі у Дніпрі. Каменем спотикання став паркан, котрим мешканці будинку 110 на проспекті Богдана Хмельницького огородили подвір'я. На думку людей із сусідніх домівок, огорожу встановили незаконно. І навіть викликали поліцію, коли ті встановлювали конструкцію. Коли проводилась іменно установка цього забору, була визвана поліція. Поліція приїхала, документи вони так і не показали, которые имеют право именно на застройку этого забора. Потому что для того, чтобы устанавливать этот забор, должно быть разрешение города. Я не думаю, что город дал им разрешение на установку забора, тем более на пешеходной дорожке, которая относится к элементу благоустройства города. Сусіди скаржаться. Паркан перешкоджає вільному пересуванню до місцевої поліклініки, що знаходиться неподалік. І передбачають, у подальшому на хвіртку можуть встановити замок і доступу взагалі не буде. Також сусіди кажуть, огорожею мешканці 110-го будинку відокремили їхній спільний дитячий майданчик. Они фактически забрали у свою собственность детскую площадку. Это единственная детская площадка, которая стоит здесь между домами. Не только этими тремя домами, но и домами пятиэтажками, которые расположены чуть дальше. То есть разговоры о том, что мы будем по часам пускать детей, что мы будем иногда разрешать им приходить, это говорит о том, что они считают эту детскую маленькую детскую площадку своей собственностью. Знімальна група 9 каналу хотіла поспілкуватися з іншою стороною конфлікту. Представники 110-го будинку на контакт йшли неохоче. Надати контактні дані голови ОСББ відмовились. Тільки анонсували його приїзд, але не уточнювали, коли. Зараз приїде голова. Чекаємо. Їде чоловік. Один із мешканців 110-го будинку таки дав коментар – телефоном. Паркан встановили задля безпеки своїх дітей та автівок. Щоночі під вікнами збираються галасливі компанії. Також зовсім поряд знаходиться реабілітаційний центр для наркозалежних. Регулярно знаходять на подвір'ї шприци. Вони там ходять кожне утро з шприцами. Ви подивіться просто-напросто за забором, що твориться. Там наші діти гуляють. Я би не хотів, щоб... Мой ребенок, допустим, еще наши дети, которые живут в доме, бегали, там шприцы валяются, там всякая гадость. Поэтому мы сделали такое решение для себя. Пізніше до нас звернулася представниця 110-го будинку з документами. Мовляв, огорожа стоїть законно. Є рішення міської ради, яку вони прийняли на сесії ще влітку. Ксерокопію паперів показала, а коли оператор захотів їх зафільмувати, забрала назад. Ви почали знімати. Так, а чому ви не приїдуть? Ну, якщо у вас є відповідь, чому ви її не можете оприлюднити? Ну, може, ждемо людей? Утім, людей так ніхто і не дочекався. До журналістів голова ОСББ 110-го будинку теж не вийшов. Отже, чітких пояснень іншої сторони ми так і не почули. У свою чергу мешканці сусідніх будинків направили звернення на адресу інспекції з питань благоустрою з проханням перевірити законність встановленого паркану. Дев'ятий канал лишається слідкувати за розвитком подій. Разом з мешканцями чекаємо відповідь від інспекції. Стас Коновалов, Олександр Наумов, новини 9 каналу.